Якщо ви офісний працівник чи водій тролейбуса, якщо ви сільський вчитель чи будівельник, то вам не потрібно це взуття. І навіть якщо ви кожного дня бігаєте по 10 кілометрів на найближчому стадіоні, а вихідними у сусідньому парку, я думаю, воно вам не знадобиться. Так для чого ж потрібні ці кросівки? Якщо вам часто доводиться бігати лісовими стежками чи дорогами, розбитими вщент лісовозами, де калюжі не пересихають навіть влітку, і якщо ж часто доводиться спускатися стрімкими схилами у яри, або навпаки, вибігати в круті підйоми, або ви надаєте перевагу взагалі бездоріжжю, і вас абсолютно не хвилює, що у вас під ногами, і біжте навпростець через ліс, тоді ваш вибір – кросівки Dynafight. Кросівки Dynafight надзвичайно легкі та зручні. Вони чудово сидять на нозі і практично не відчуваються, стають майже як частиною тіла. Це дозволяє повністю контролювати ситуацію під ногами, незалежно від того, де ви пробігаєте, чи за захаращеним дном яру, чи стрибаєте гірським камінням. Потужний протектор дозволяє впевнено вигрібати в будь-який підйом, навіть на мокрому ґрунті. В той же час, як чудові амортизаційні властивості забезпечують відчуття комфорту на спусках. Поєднання протектора із відмінною фіксацією на нозі допомагає швидко і впевнено долати ділянки шляху, які проходять траверсом схилу. Завдяки м'якій підошві із чудовим коефіцієнтом щеплення легко долаються і різноманітні кам'яні перешкоди. Можна не боятися проявляти як елементи альпінізму, так і спокійно спускатися кам'яними стежками. Верх кросівок виготовлено із тканини, яка досить легко пропускає вологу. Тому після долання водних перешкод вони досить швидко висихають, і в них стає сухо і комфортно. І саме завдяки кросівкам Dynafight я зміг подолати круті карпатські стежки та хребти, вкриті цикотами, і перемогти на гірському марафоні «Карпатські мандри» в околицях Буковелю.